Із Кримського на Луганщині евакуювали 17 мирних жителів, з них двоє дітей. Село розташоване поблизу колишнього 31-го блокпосту на Бахмутівській трасі. Його постійно обстрілюють бойовики. Там практично не залишилося будинків, немає води і світла. Охочих виїхати військові вивозять на броньованих машинах до Світличного. Там на переселенців чекають швидкі і автобуси, щоб відправити в тил. Як сказав голова Луганської області Геннадій Москаль, добровільно люди не хочуть покидати свої оселі, періодично їм привозять пенсію та їжу. Дали людям, щоб поїхали, і машину виділили, і оце ми приїхали. А їхати нам знову в Псков. Виїхати туди можна тільки на автомобілі броньованому, яка має Національна гвардія, також і везти на такому автомобілі харчі. Ми перегружаємо вже на першому блокпості. Там все заблоковано. Зверху 31-го поста нема. Тому люди там оказалися в такому капкані, заблоковано. Без допомоги військових вони виїхати не можуть.